Сьогодні ледь не кожен сайт, мобільний додаток або будь-яка інша програма використовує приватні дані користувачів. І дуже часто вона стягує ці дані з уже наявних соціальних мереж або сервісів. Яскравим прикладом є Tinder – популярний сервіс для знайомств, в якому за пару кліків можна підключити Instagram-аккаунт, і твої приватні фото автоматично додадуться до Tinder-профілю. Так само легко можна підключити Spotify, і у твоєму профілі відобразиться твоя улюблена музика. І ми бачимо, що Tinder отримує доступ до приватних даних доволі просто і без зайвих клопотів для користувача. Виникає питання, як же при такій, здавалося б, простоті забезпечується захист персональних даних? Та й взагалі, як це все діло працює всередині? Ось тут і виходить на сцену протокол авторизації OAuth 2.0, який визначає те, як користувачі мусять делегувати стороннім сервісам права доступу до своїх ресурсів. Цей протокол є відкритим стандартом і широко використовується. Він впроваджений Фейсбуком, Твіттером, всіма сервісами Гугла, Майкрософта і так далі. Тому, якщо ти, мій любий глядачу, будуєш кар'єру IT-спеціаліста, то без протоколу OAuth не обійтися. Привіт! Ви на каналі Абстрактного програміста, з вами Олексій, і сьогодні ми розберемося в концепції OAuth 2.0. Ми визначимо, які проблеми виникають під час процесу авторизації, і крок за кроком ми побачимо, як ці проблеми вирішуються за допомогою цього стандарту. А почнемо ми з того, що згадаємо, як же виглядав світ до появи протоколу OAuth. Уявімо, що в нас є якийсь користувач, назвемо її Алісою. І Аліса зберігає свої якісь приватні дані, ресурси на сторонньому сервісі. Так і назвемо сервер з ресурсами. Яскравим прикладом такого сервісу є Google Drive. Тому позначимо його цією іконкою, щоб було краще зрозуміло, який саме сервіс мається на увазі. Хоча це, звісно, може бути і Facebook, Twitter. І, коротше кажучи, Аліса, зберігаючи свої фотографії на Google Drive, бажає, щоб до її приватних фотографій отримав доступ якийсь інший сторонній сервіс. Це може бути веб-сайт, мобільний додаток, комп'ютерна програма. Яскравим прикладом вже такого сервісу може слугувати Tinder. І от, Аліса бажає, щоб Tinder отримав доступ до її приватних фотографій на Google Drive. Як це відбувалося в прадавні часи? Аліса передавала сторонньому сервісу свій логін і пароль від Google Drive. Сторонній сервіс, використовуючи цей логін і пароль, звертався до сервера з ресурсами, в нашому випадку Google Drive, використовуючи цей самий логін і пароль, і казав: «Дай мені, будь ласка, Алісині фотографії». Сервер з ресурсами перевіряв, що цей логін і пароль дійсно належить Алісі, і відповідно повертав вже її фотографії. І цей механізм авторизації, тобто наданню сторонньому сервісу прав до Алісиних ресурсів, цей механізм дійсно працював. Працював і працює й досі. Але якщо подивитись на нього глибше, то ми відразу помітимо таку кількість недоліків і вразливостей, що ці вразливості будуть очевидні навіть для кота Аліси. Тому ми подивимось, які саме недоліки тут є і як саме їх вирішує протокол OAuth. І першим із недоліків є те, що сторонній сервіс повинен десь зберігати у своїй базі даних логін і пароль від Аліси. І якщо якийсь лиходій зламає сторонній сервіс і отримає логін і пароль Аліси, то він отримує доступ до всього аккаунта Google Drive. А якщо згадати також те, що логін і пароль від Google Drive – це логін і пароль від усіх сервісів Google, то зловмисник також отримає можливість доступу до її поштової скриньки, до її YouTube, до її списку Google контактів і так далі. Чого ми, звісно, не хотіли б. Тому
було б добре, щоб сторонній сервіс замість логіна і пароля використовував якийсь інший ключ, який би давав йому можливість отримувати лише фотографії Аліси. І мало того, щоб він лише міг считати фотографії, тобто щоб він не міг відредагувати або видалити їх, тобто обмежену кількість прав на ось цей Алісиний ресурс. Тому першою ідеєю і головною ідеєю протоколу OAuth є те, щоб замінити логін і пароль на якийсь інший ключ, просто будь-який набір символів, який би давав доступ лише до фотографій і лише до їхнього читання. Щоб це був якийсь спеціальний ключ доступу. В термінології OAuth він так і зветься – ключ доступу або англійською Access Token. І ось, по суті, ось цей процес спілкування стороннього сервіса з сервером з ресурсами за допомогою Access Token замість логіна і пароля є базовим в концепції стандарту OAuth. А все інше, що визначає протокол OAuth, це декілька типів, декілька способів отримання ось цього Access Токена. Тому далі, все, що ми будемо розглядати, це декілька типів отримання ось цього Access Токена. І першим, найбільш очевидним способом є отримання Access Токена за допомогою пароля. Для цього стандарт OAuth пропонує біля серверу з ресурсами створити ще один окремий модуль, який би відповідав чисто за авторизацію. І він би так і звався – сервер авторизації. І в той момент, коли сторонній сервіс отримає логін і пароль від Аліси, він не буде зберігати його у своїй базі на майбутнє. Він його відразу передасть з серверу авторизації. Сервер авторизації перевірить, що це дійсно логін і пароль Аліси, і поверне відповідний Access Token, який можна буде використовувати замість її логіна і пароля. Але ж пам'ятаєте, ми хотіли також обмежити доступ цього Access Токена, щоб він давав доступ лише до фотографій Аліси і лише до їхнього читання. Ось ці межі, на які буде розповсюджуватися Access Token, в термінології OAuth зветься як Scope. І в нашому випадку він зватиметься як Photo Read, тобто лише на читання фотографій. І ось це, те, що ми зараз бачимо на екрані, є першим способом OAuth отримання Access Токена. І в термінології OAuth він зветься як Password Grant. Password Grant дещо оптимізує попередній процес авторизації, оскільки сторонній сервіс уже не змушений зберігати у своєму сховищі безпосередньо логін і пароль Аліси, але він досі має дуже багато недоліків і вразливостей. Саме тому Password Grant зараз вважається застарілим і повністю не рекомендується до використання. Хоча, як ви вже зрозуміли, він все ж таки визначений в протоколі OAuth, і деякими сервісами в інтернеті він досі використовується. І першим його недоліком є те, що сторонній сервіс від Аліси отримує безпосередньо її логін і пароль, який йому по суті не треба, бо він його відразу обмінює на Access Token. Але це спричинює багато вразливостей в системі, адже сторонній сервіс може виявитися сам лиходієм і використає логін і пароль Аліси в лиходійних цілях. Тому було б добре зробити так, щоб Аліса замість логіну і пароля відразу надавала сторонньому сервісу потрібний Access Token. Тобто Access Token надходив би від Аліси, логін і пароль вона б не надавала, і це означає, що Аліса повинна отримати цей Access Token сама від серверу авторизації, вказавши відповідний скоп. І щоб сервер авторизації після цього надав їй Access Token. Але цей би процес, з погляду користувача, був би доволі складним. Адже, по-перше, Алісі потрібно знати, де саме розміщається сервер авторизації, за яким посиланням, які саме скопи необхідно надати сторонньому сервісу, які скопи потрібно вказати в зверненні до сервера авторизації і так далі. Тому було вирішено, щоб саме сторонній сервіс будував запит для Аліси і перенаправляв її відповідно на правильну адресу сервера авторизації. Тобто, сторонній сервіс будує перенаправлення, тобто редирект для Аліси. В параметри цього звернення, цього запиту
вказує, який саме скоуп йому необхідний, фоторід, і також додає redirect URL, по якому сервер авторизації потім повинен перенаправити Алісу назад на сторонній сервіс, щоб таким чином передати ось цей access токен. І виходить, сторонній сервіс ось так перенаправляє Алісу, і Аліса, також сюди додамо redirect URL, автентифікується на сервері авторизації, тобто вона не обов'язково це має робити за допомогою логіна і пароля. Це відбувається, може бути будь-яка автентифікація. Зараз існує багато способів для цього. Наприклад, сервер авторизації вже може взагалі пам'ятати Алісу завдяки кукісам, і Алісі нічого не прийдеться вводити. Що, до речі, дуже полегшує процес для самої Аліси. І після того, як сервер авторизації автентифікує Алісу, він запитає в неї, чи дійсно ти згодна з тим, щоб сторонній сервіс якийсь отримав доступ до читання твоїх фотографій. Аліса класне кнопку «Так», «Я згодна», і сервер авторизації після цього перенаправить її redirect, по тому redirect URL, який вона вказала до цього. І таким чином Аліса перенаправиться на сторонній сервіс, передавши йому access токен. І сторонній сервіс за допомогою цього access токена так само буде успішно діставати фотографії Аліси. І ось цей спосіб діставання access токена, який ми щойно показали, давайте помітимо його червоним кольором. Він також має кодову назву в стандарті OAuth. І зветься він Implicit Flow, або в перекладі на українську неявний процес. Неявний процес діставання access токена. Чому він зветься неявним, хочете спитати ви? А тому, що сторонній сервіс отримує access токен не безпосередньо від сервера авторизації, а неявним чином, через Алісу. І насправді, в неявному процесі отримання access токена досі є багато вразливостей. І саме тому Implicit Flow також вважається застарілим і не рекомендується до використання. Хоча на просторах інтернету дуже багато сервісів досі його використовують. Навіть той же самий Google Drive і всі інші сервіси Google підтримують цей процес отримання access токена. І основний недолік цього способу отримання access токена полягає в тому, що access токен передається неявно. І якийсь лиходій може поцупити його на ось цьому шляху. І щоб ви не думали, що це прямо аж дуже складно зробити, я вам опишу наступний випадок. Уявіть, що сторонній сервіс є веб-сайтом. І коли сервер авторизації перенаправляє Алісу на ось цей веб-сайт, в Аліси ж відкриється HTML-сторінка. А що є на HTML-сторінці? Правильно, скрипти. І ці скрипти можуть бути написані не лише стороннім сервісом, а також можуть бути підключені як третьосторонні бібліотеки. І все, що лиходію потрібно, це вписати в ту третьосторонню бібліотеку якийсь код, який діставатиме з параметра URL, з параметра URL, ось цей access токен. І все, діло в шляпі, лиходій отримав доступ до access токена, і в тому числі до фотографій Аліси. І це ще добре, що access токен обмежує права на фотографії. А якщо він дає доступ до якихось більш конфіденційних даних, то це вже буде страшно. Саме з цієї причини, щоб access токен не передавати неявним чином, було запропоновано передавати замість нього якийсь інший код. Якийсь код, який потім можна буде обміняти на справжній access токен. Ось сервер авторизації замість access токену передає цей код. І ось тут він також передається. І тепер сторонній сервіс, використовуючи цей же ж код, зможе його обміняти на справжній access токен. І тепер все, що лиходій зможе вкрасти, це ось цей код, який насправді не дає доступу до фотографій. Але почекайте, по суті ж лиходій може використати цей код так само, як сторонній сервіс, і обміняти його на access токен. Саме так. Тому було б добре, якби сторонній сервіс міг переконати сервер авторизації, що він є саме тим, за кого себе видає. Тому OAuth пропонує біля серверу з ресурсами створити ще один додатковий модуль, який буде призначений для розробників стороннього сервіса.
Назвемо її консоль для розробників. І в цій консолі для розробників розробники або якісь адміністратори стороннього сервіса, назвемо адміністратор стороннього сервісу, матиме зареєструвати сторонній сервіс в цій консолі. Тобто він піде на консоль для розробників і вкаже назву свого додатку, своєї програми, вебсайту, вкаже, на якому домені він знаходиться, там на URL, вкаже, які скопи будуть використані цим сервісом. Також консоль для розробників може попросити вказати redirect URL. І також з власного досвіду можу сказати, що деякі сервіси на кшталт Фейсбука можуть вимагати, щоб адміністратор SS пояснив, як саме він збирається використовувати кожен із зазначених скоупів. І окрім того, він може вказати якісь інші параметри, які затребує консоль для розробників. Після того консоль для розробників реєструє додаток, його сервіс, і повертає адміністратору SS ідентифікатор, який відповідатиме цьому сторонньому сервісу. В термінології OAuth це зветься як Client ID – ідентифікатор клієнта, тому що сторонній сервіс в термінології OAuth також може зватися клієнтом. І окрім того, він додасть до цього Client ID якийсь приватний ключ, за допомогою якого сторонній сервіс зможе підтвердити, що він саме той, за кого себе видає. Приватний ключ або якийсь секрет – Client Secret. І отримавши Client ID і Client Secret, адміністратор SS збереже його десь у сховищі на сторонньому сервісі. І в нас щойно відбувся процес реєстрації нашого стороннього сервіса. Давайте позначимо його синім кольором. Ось цей процес. І дивіться, тепер сторонній сервіс може за допомогою Client ID і Client Secret підтвердити, що він саме той, за кого себе видає. Для цього він спочатку передає на redirect також параметр свого ідентифікатора. Користувач його передає на сервер авторизації. І тепер сервер авторизації знає про те, який саме сторонній сервіс намагається отримати доступ до Алісиних фотографій. І після того, як він віддав код на сторонній сервіс, і сторонній сервіс збирається обміняти цей код на Access Token, разом з кодом також передасть свій секрет. І сервер авторизації подивиться, що цей Client Secret дійсно відповідає тому ідентифікатору, який був переданий з боку Аліси. І скаже: окей, супер, ти саме той, за кого себе видаєш, ось тобі Access Token. І подивіться, наш процес отримання Access Token ще трішки покращився. Він виглядає вже навіть досить безпечним. І це перший тип отримання Access Token, що в OAuth ще не вважається застарілим. І зветься він відповідно до цього коду, який обмінюється на Access Token. Authorization Code. Або українською код авторизації. Тобто спосіб отримання Access Token за допомогою коду авторизації. І все б нічого, але спеціалісти з кібербезпеки також подумали, а що якщо лиходій якимось чином все ж таки зможе поцупити Client Secret? Тоді наш механізм отримання Access Token знову починає бути вразливим. І тому було б добре забезпечити, щоб сервер авторизації віддавав Access Token не просто тому сервісу, який знає Client Secret, а тому, хто розпочав увесь цей процес авторизації разом з Алісою. І для цього був запропонований додатковий механізм, про який ми зараз поговоримо. Під час того, як Аліса звертається до стороннього сервісу, щоб розпочати авторизацію, сторонній сервіс почне з того, що згенерує якийсь ключ підтвердження. Він може бути повністю випадковим, повністю рандомно згенерованим. І так назвемо його Proof Key. І за допомогою цього ключа ми потім доведемо, тобто сторонній сервіс потім доведе серверу авторизації, що саме він розпочав увесь цей процес. Але оскільки ми не можемо передавати Proof Key явним чином через Алісу, ми звернемось до базових методів шифрування і проженемо Proof Key через односторонню геш-функцію. Яскравим прикладом односторонньої геш-функції є SHA-256 і проженемо через нього наш Proof Key.
Нагадаю, що одностороння функція – це така функція, яку дуже легко вирахувати за допомогою початкового значення, але вирахувати початкове значення на основі результату цієї функції майже неможливо. І давайте назвемо оцей результат, який у нас вийшов, код challenge. Він так зветься в протоколі OAuth. І тепер ми будемо передавати ось цей код challenge до сервера авторизації через Алісу. Сервер авторизації зберігатиме це значення код челенджа собі на потім, повертатиме відповідно код, сторонній сервіс. Під час того, як буде обмінювати код на Access токен, він разом зі своїми параметрами вкаже вхідний параметр, який ми провели через SHA-256, через нашу односторонню функцію, наш ключ доказу. Сервер авторизації робить ті самі дії, які сторонній сервіс робив на початку, тобто проганяє ось цей ключ доказу через односторонню функцію, ту ж саму. І далі він зрівнює результат цієї функції з тим, що він отримав від Аліси, з тим код челенджем. І дивіться, якщо ці значення збігаються, значить сторонній сервіс є дійсно тим, хто розпочав увесь ось цей процес, який помічений червоними лініями. Тобто це саме той, кому Аліса надала дозвіл використовувати певні її ресурси, і після цього вже віддає Access токен. І ось цей додатковий механізм, який ми щойно описали, в стандарті OAuth так і називається ключ доказу для обміну коду. Тому що ми код обмінюємо за допомогою ось цього ключа доказу. Або англійською він називається Proof Key for Code Exchange, або скорочено PIXI. Так, ось ця абревіатура, її прийнято читати як PIXI. А загалом, ось цей метод отримання Access токена тепер буде зватися як Authorization Code плюс PIXI. І скоріш за все, в наступних версіях протоколу OAuth код авторизації без PIXI стане застарілим і його не рекомендуватимуть до використання. Тому код авторизації плюс PIXI зараз вважається найбільш таким захищеним і придатним до використання. Використовуйте саме його. І дивіться, тепер ми навчилися діставати Access токен без великих недоліків та вразливостей у системі загалом. Однак, вразливості тут ще досі присутні. І вони присутні на ось цьому етапі, коли сторонній сервіс спілкується із сервером з ресурсами і отримає ресурси користувачів за допомогою цього Access токена. Якщо тут з'явиться якимось чином лиходій і поцупить наш Access токен, то в нього буде безкінечно часу, щоб чинити своє лиходійство. Тому OAuth також визначає те, щоб ми зробили Access токен дуже короткочасним, тобто щоб він був дійсним лише дуже якийсь короткий час. Наприклад, 10-15 хвилин. І якщо лиходій навіть поцупить цей Access токен, то часу на лиходійство в нього буде максимум 15 хвилин. І також було запропоновано, щоб сторонній сервіс не починав кожні 15 хвилин новий процес авторизації разом з Алісою. Було запропоновано, щоб в той момент, як сервер авторизації повертає оцей короткочасний 15-хвилинний токен, щоб також цим токеном передавати якийсь більш довготривалий токен, за допомогою якого можна буде оновлювати наш короткочасний токен. І він зветься Refresh токен. Refresh токен саме тому, що він допоможе нам оновлювати наш Access токен. І він буде придатним дуже довгий час, наприклад, 1 рік, або півроку, або 2 роки, або вічність. І тепер сторонній сервіс зможе звернутися ще разок до сервера авторизації і, вказавши отриманий його довговічний Refresh токен і передавши також уже застарілий Access токен, він зможе оновити свій Access токен, тобто отримати ще один оновлений Access токен. Ось він отримав новий Access токен. І цей процес оновлення Access токена є, по суті, ще одним додатковим методом, як ми можемо отримати Access токен. Давайте його позначимо зеленим. І ось цей зелений процес, додатковий механізм оновлення нашого короткочасного Access токена, так і зветься Refresh токен механізм. І тепер, якщо лиходій поцупить Access токен,
то все, що в нього буде на лиходійство, лише 15 хвилин, що вже не так страшно. Якщо ж він поцупить Access токен і Refresh токен, то пославши запит до сервера авторизації, він тим самим зробить недійсним Access токен, який є у стороннього сервіса. Тобто сторонній сервіс відразу збагне, що його Access токен якось надто швидко став недійсним, і збагне, що, можливо, втрутився якийсь лиходій. І після цього він скасує свій Refresh токен, тобто свій довготривалий токен він також зробить недійсним. У такому крайньому випадку. Тобто, в нас з'явився додатковий чудовий механізм супротиву лиходійським витівкам, що вже непогано. І ось це, те, що ви зараз бачите на екрані, увесь цей механізм і зветься авторизацією на основі OAuth. Давайте проговоримо його ще разок, щоб краще закріпити матеріал. Все починається з того, що адміністратор SS реєструє свій сервіс в консолі для розробників. Він вказує всі необхідні параметри і в результаті отримує ідентифікатор свого сервісу, а також приватний ключ, за допомогою якого він зможе підтверджувати, що сторонній сервіс є тим, за кого себе видає. І потім зберігає ось цей Client ID і Client Secret десь у сховищі на сторонньому сервісі. Після цього, в той момент, як Аліса надумає віддати свої права доступу до своїх ресурсів сторонньому сервісу, сторонній сервіс почне з того, що згенерує якийсь випадковий рандомний proof key, просто який-небудь набір символів, прожене цей набір символів через односторонню геш-функцію на кшталт SHA-256, і результат цієї функції, тобто код challenge, передасть серед параметрів, які надійдуть до сервера авторизації. І серед інших параметрів він також вкаже свій ідентифікатор, скоп, на який поширюватиметься Access токен, і redirect URL, по якому сервер авторизації потім має перенаправити Алісу, щоб вона повернула код. Аліса таким чином перенаправляється на сервер авторизації, автентифікується там. Сервер авторизації запитає в неї, чи дійсно ти згодна надати сторонньому сервісу, в нашому випадку Тіндеру, надати йому права доступу до читання своїх фотографій. Аліса класне: «Так, я згодна». І сервер авторизації після цього перенаправить її по тому redirect URL, який він отримав у запиті від Аліси. І десь в HTTP параметрах він також вкаже код авторизації. Аліса перенаправляється на сторонній сервіс і таким чином передає ось цей код авторизації. Після цього сторонній сервіс має обміняти код авторизації на справжній Access токен. Для цього він передає разом з цим кодом Client Secret і Proof Key. Сервер авторизації перевіряє, що Client Secret дійсно належить цьому Client ID, що Proof Key, якщо її прогнати через ту саму односторонню функцію, дає той самий результат, який був отриманий від Аліси, і якщо все збігається, то він успішно передасть Access токен, а разом з ним він поверне Refresh токен. І сторонній сервіс протягом наступних 15 хвилин, або якого-небудь іншого короткого часу, буде взаємодіяти з сервером з ресурсами і отримувати Алісині ресурси, на які він отримав права доступу. Через 15 хвилин, коли Access токен втратить свою дійсність, він візьме Refresh токен і оцей вже недійсний Access токен і подасть запит до серверу авторизації і скаже йому: «Онови мені, будь ласка, Access токен, дай мені якийсь новий дійсний Access токен». Сервер авторизації перевірить, що ці Refresh токен, Access токен є дійсними і поверне новий Access токен, який знову буде діяти 15 хвилин. І тепер я можу вас привітати, любі мої глядачі. Адже сьогодні ми розібрали таку важливу концепцію авторизації, як стандарт OAuth. Ми подивилися, як існував світ до появи цього протоколу, а також розібралися в основних методах отримання Access токена. Нагадаю, це був Password Grant, це був Implicit Flow або неявна авторизація, або неявне отримання Access токена. Це був код авторизації з додатковим механізмом PIXI, а також був Refresh токен. В наступному відео у нас буде практичне заняття, де ми на .NET напишемо простеньку авторизацію на основі цього стандарту. Тому обов'язково подивіться це практичне відео, щоб повністю закріпити пройдений матеріал. А на цьому все. Продовжуйте програмувати, абстрагуватися. До зустрічі!